У третю неділю травня за рішенням Всесвітньої організації охорони здоров'я у світі відзначають День пам'яті померлих від СНІДу. Доцільність нагадування суспільству про небезпеку поширення ВІЛ СНІДу, на жаль, залишається актуальною. Бо не дивлячись на зусилля державних служб, відомств та неурядових організацій щодо профілактики ВІЛ-інфекції, ситуація в Україні залишається тривожною і складною. Україну зараховано до країн з найвищими темпами поширення ВІЛ-інфекції. З часу виявлення в Івано-Франківській області, а це з 1992 до 01.01.2011 року, офіційно зареєстровано біля 1500 ВІЛ-інфікованих. Та кажуть, що цю цифру треба множити на 5 або й на 10. На жаль, ситуація по ВІЛ-інфекції СНІДу залишається далі напруженою, незважаючи на всі зусилля, які ми докладаємо до цієї проблеми. І коротенько, якщо сказати такі показники основні, так, то в нас на даний момент є 514 осіб, які стоять на диспансерному обліку. Щоб глядачі правильно розуміли, на жаль, це не є ті всі люди, які є інфіковані, які потребують допомоги медиків, тому що біля 2000 осіб в нашій області є ВІЛ-інфікованими, але, на жаль, з тих чи інших причин не звертаються. Можливо, боячись розголосу, можливо, ще з якихось інших причин. І тому, на жаль, також не мають доступу до лікування. В обласному центрі СНІДу є на обліку 17 ВІЛ-інфікованих дітей. 35 дітей перебувають під спостереженням, бо народжені від хворих батьків. Кількість дітей з кожним роком ВІЛ-інфікованих збільшується. Можливо, зв'язано це з тим, що жінки пізно, знову ж таки, стають на облік до акушера-гінекологів, пізно обстежуються на ВІЛ-інфекцію і не мають змоги вчасно отримувати профілактичне лікування. На сьогоднішній день в нашій області від СНІДу за офіційною статистикою померло 297 хворих. Переважна більшість з них – особи молодого працездатного віку. Є тенденція, так як і в минулому році, до збільшення кількості випадків за рахунок статевого шляху передачі. В цьому році, мається на увазі, за 2010 рік, по даних під моніторингу, цей відсоток склав 61%. Якщо раніше інфікувались переважно споживачі ін'єкційних наркотиків, то тепер за безладні статеві зв'язки розплачуватись доводиться дорогою ціною. В обласному центрі СНІДу готові безкоштовно обстежити всіх бажаючих, запевняють, що анонімно.